Вчалися і заодно ухвалювали закони, приміром, про псевдомінерів. Їх відтепер саджатимуть за грати до 8 років. Які ще документи розглянули нардепи та чому знову заговорили про позачергове засідання, знає Анна Каменєва. Тестове не будемо проводити? Не будемо. Будемо? Сигнально, так. Да. Щоб всі звикли, як це працює. Було 94, хтось відпустив раніше, я ж бачу. І так увесь день. Спікер тільки те й робив, що перед кожним законопроєктом нагадував, як працює сенсорна кнопка. У всіх спрацювало? Спрацювало. І великі інвестори отримали чергові пільги. На 15 років їх звільнили від ПДВ і мита на ввезене обладнання. Усе це в рамках президентської програми «Інвестняні». Опозиція за ці пільги не дала жодного голосу. Треба допомагати будь-якому інвестору, і вітчизняному, і іноземному. І оця історія про інвестнянь, вона виглядає дуже дивно, що ми якимось одним будемо допомагати, а іншим ні. Виглядає це просто як піар. Суди непрозорі, корупційні. Сама корупція, яка існує в кожному органі влади. І регулювання. От з цим треба боротися, а не робити додаткові податкові пільги нашим олігархам, які, сховавшись за офшори, будуть інвестувати в Україну. І якщо інвесторам податки скасували, то звичайним українцям хочуть додати. У порядок денний включили законопроєкти про так звану податкову амністію. Усім громадянам пропонують задекларувати гроші й майно. Це стосується лише чорних грошей. Існує загальна ставка 5%. Для того, аби скористатися нею, ти повинен взяти свої гроші, покласти на рахунок в банк. Знову ж таки, не тримати все життя в банку. Покласти в банк і тримати ці гроші до кінця строку амністії. Ці гроші будуть вже легальними. Мало того, що громадянин держави тепер зобов'язаний подати нову декларацію, хоча це ніби відбувається добровільно, так ще й 5% сплачується з того майна, яке він раніше не повинен був декларувати. У залі цю ініціативу розглядатимуть, вочевидь, наприкінці березня. А от про тарифи опозиційні сили вкотре просять поговорити вже зараз. За проведення тарифного дня в парламенті почали збирати підписи. Ми будемо, звісно, підтримувати зниження тарифів у направленні українського газу, як це було раніше, ще 7 років тому, для населення. Я командував цією отраслю, у мене так було, в балансі український газ шов для населення. И никакой проблем людей не было за него заплатить. Это все возникло уже после 2014 года, все эти повышенные тарифы, все эти приведения к так называемым европейским ценам и издевательства над людьми. Мы отримали підписні листи, де включені всі без виключення законопроекти по тарифам, які запропонували всі фракції. Ми збираємо 150 підписів і проводимо позачергове засідання Верховної Ради, де розглядаємо всі тарифні питання і припиняємо корупцію. Підписи ставить і монобільшість, але не за тарифний день, а за звільнення голови НАБУ. Щоправда, офіційно це законопроєкт про переформатування антикорупційного органу. За цим законопроєктом, до речі, призначення керівника НАБУ покладається на Кабінет міністрів. Я б хотіла почути в процесі відкритому, публічному, що саме має на увазі пан Малюска і Кабінет міністрів. Позачергове засідання можуть скликати вже у четвер. Принаймні, про це подейкують у кулуарах. Але на яку тему – тарифну чи антикорупційну – нардепи поки не прогнозують. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Сергій Коваль, Василь Міновщиков. Подробиці – телеканал «Інтер».